відбулася міжнародна виставка собак Grand Dog Show 2016. Вже не перший рік співорганізатором виступила Південна регіональна академія козацтва. Вже протягом 7 років Незалежна федерація кінології Південного регіону України організовує подібні заходи. Цьогоріч до Миколаєва з'їхались кінологи з різних куточків України задля того, щоб брати участь зі своїми чотирилапими друзями та привітати миколаївців. У нас є вже одна медалька, перший ЦАЦ, і ще дві, і ми станемо чемпіоном України. Як ми готувалися? Ми готувалися самі, я займаюся нею сама, присвячаю їй багато уваги, ми з нею бігаємо кожне утро. Так, хороше. До складу журі були запрошені експерти міжнародної категорії з міста Харкова та Дніпра. За словами організатора конкурсу Олександра Воєводіна, брати участь у конкурсі має змогу кожна собака. Потрібна лише родослівна. Якщо її немає, то паспорт тварини та картку щеплень. Наша організація, от на емблемі United Kennel Club International, єдинственна кінологічна організація під патронатом Євросоюзу. Що це значить? В нашій організації можуть представляти, експонуватися собаки різних кінологічних організацій. У нас приймаються всі родословні. Приїхали і дитячі хореографічні колективи – Пірует, Гламур, а також вихованці Воскресенського палацу культури. На запрошення Олександра Воєводіна Воскресенський палац культури привіз 2 колективи – театр козацького бою і творчий художній хореографічний колектив «Асена», де ми з нашим хореографом зробили спільний номер, в якому намагались висвітлити чоловіче і жіноче начало, де козаки – як охоронці спокою та порядку, а дівчаточка – як берегиня, які своїми крильми затуляють нашу країну від всіх негараздів. Миколаївська школа козацького бою «Буцький Спас», яка виступала співорганізатором, показали миколаївцям традиційні козацькі танці та прийоми. Цей захід, я гадаю, дуже приємний тому, що, по-перше, це не просто виставка, а виставка і концерт. Тобто ми можемо побачити не лише тварин, але і виступи людей, виступи дітей. І гадаю, що таке поєднання буде дуже цікаво для людей міста. Я гадаю, що в подальшому так само будуть проходити заходи. Та, як завжди, козаки приймали дуже гостинно. Пригощали всіх бажаючих традиційною козацькою стравою – козацьким кулішом. Наступна виставка відбудеться вже наступного року. Як завжди, до Дня міста. Віолета Рутюнян, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.